Старобільську відкрили новий сервісний центр МВС, третій на Луганщині. Понад мільйон гривень витратили на ремонт приміщення, закупівлю нового обладнання, облаштування пандусів, дитячого куточка і зони буккросингу для комфортного обслуговування громадян. Як зараз все це виглядає, бачила Анастасія Волкова. Банківські термінали обслуговування, прозорі кабінети, нові комп'ютерні столи і техніка. Все це тепер в Старобільському сервісному центрі МВС. На ремонт старої будівлі з обласного бюджету виділили понад мільйон гривень. Всю техніку надало МВС України. Ми презентуємо третій по счету сервісний центр. І ще у нас планується ще один по плану, це в місті Сватово. Ремонт був проведений від фундаменту до кровлі, все зроблено. Для комфортного, во-первых, для комфортної роботи сотрудників этого территориального сервісного центру, ну і, естественно, для комфортного предоставления услуг гражданам, которые приезжают для получения каких-либо услуг. Тепер в сервісному центрі надаватимуть понад 100 послуг. Будуть предоставляти услуги по регистрации, перерегистрации транспортных средств. Услуги по получению водительского удостоверения после сдачи экзаменов, услуги по замене водительских удостоверений. Микола – перший відвідувач сервісного центру. Йому потрібно замінити водійські права. Чоловік на місці зробив фото, заповнив необхідні документи і поділився враженнями від обслуговування. Довольний такий швидкий час, 10-15 минут ми отримали. Раніше, щоб оформити документи, водії їхали в Сєвєродонецьк або Лисичанськ. Хорошо, что в нашем городе открыли сервисный центр. Теперь можно побыстрее оформлять документы на машину. Все помогли зробити справку мені о несудимості. Обслуговуватимуть в цьому сервісному центрі не тільки жителів Старобільська, але й інших міст та навіть регіонів України. Анастасія Волкова, Юрій Ромасюк, Роман Царевський. Спеціально для «Подій в деталях».